В останні дні свого президентства Трамп і його юристи і радники торгують помилуваннями. Про таке повідомляє видання New York Times, посилаючись на численні свідчення та листування. Зокрема, юрист Трампа Руді Джуліані пропонував колишньому агенту ЦРУ, загратованому за розкриття державної таємниці, президентське помилування за $2 мільйони. Тим часом у Вашингтоні і столицях сусідніх штатів напередодні інавгурації нового президента заблоковані військовими серед місця. Яна Слісарчук зібрала останні новини. Безпрецедентні заходи безпеки в Вашингтоні посилюються щодня. Ближче до Капітолію, обнесеного парканами, підходити вже не можна. Але і це ще не кінець. Поліцейські кажуть, лінія безпеки сунеться ще далі. Ось наскільки серйозно тут чекають збройних протестів в день інавгурації. Всією країною вже сьогодні пройшли протести. Нечисельні демонстрації збиралися в столицях штатів. Там охорона теж помітно посилена. Військова техніка на вулицях, паркани навколо місцевих законодавчих споруд. В Штатах, де це дозволено, зокрема в Мічигані, протестувальники прийшли зі зброєю. Ми задовго до 6 січня планували вийти на демонстрацію цього дня. 6 січня змінило все. Багато хто побоявся йти. Бачите всі ці паркани? До мене на роботу 3 дні тому приїжджали з ФБР. Говорили про демонстрацію. Цими днями не знаєш, кому вірити. Я не знаю, якому каналу вірити, кому в соцмережах вірити, кому в уряді вірити. Ось так збиралися люди в Юті. Але в Вашингтоні, американській столиці, відкрите носіння зброї заборонене. Тож, хочем тут протестувати в день інавгурації, доведеться залишити її вдома. На авіарейсах вводять додаткові обмеження цими днями, не дозволяючи людям провозити зброю в багажі. Усього для протестувальників виділили в центрі 2 дільниці, огороджені паркани. В кожній може знаходитися не більше 100 людей. Це набагато менше, ніж буде гостей на закритій від загалу інавгурації Байдена, куди запрошені, зокрема, всі дипломати. Серед них і наш посол. Америка і світ дивитиметься інавгурацію тільки по телевізору. В центрі вже не ходить громадський транспорт. Зачинили понад 10 станцій метро. Дорогами з'явилися попередження. Будь ласка, утримайтесь від поїздок до Вашингтона 20 січня. Усі 4 мости, включно із цим, де ми зняли це відео, які сполучають столицю зі штатом Вірджинія, перекриють. В центрі Вашингтона військових зараз більше, ніж Сполучені Штати тримають в Афганістані та Іраку. Через усе це Дональд Трамп ввів історію як президент, який залишає посаду з найнижчим рейтингом. Лише 1/3 американців продовжують схвалювати його дії. І, як видно з кривої, обрушився рейтинг Трампа саме після подій 6 січня, після того, як підбурений президентом натовп увірвався в Капітолій. З Вашингтона Яна Слісарчук, Спецкор, 2+2.